Одещину знову перевіряють. Цього разу розшукують порушення конкурентного законодавства представники антимонопольного комітету. За результатами їх перевірки порушень виявили багато і найбільше у державних підприємствах області. Також додатково ми ще отримали багато сигналів від бізнесу, в якому напрямку антимонопольного комітету треба сконцентрувати свою увагу найближчим часом. І я думаю, що в найближчі тижні антимонопольний комітет вийде з пропозицією окремої зустрічі з місцевою владою щодо діяльності окремих державних підприємств. Найбільше порушень виявили у морських портах – в Одеському, Южненському та Чорноморському. Офіційно претензії до них стосуються створення неконкурентних умов для певних компаній, неофіційно впливу олігархів на морські ворота України. Хоча прямо на ці питання журналістів у антимонопольному комітеті відповісти не змогли. Будь-яка діяльність антимонопольного комітету, який аналіз, він стосується порушень законодавства про захист економічної конкуренції. Давайте так повторюю. Якщо дійсно дуже чудова пропозиція, по детальним питанням давайте детальні запити. Також антимонопольний комітет перевірив роботу Одеського аеропорту. Ще півроку тому до литовища було багато претензій щодо порушень правил конкуренції. Адміністрація віддала парковку двом фірмам, які завищували ціни на послуги для автівок, які хотіли зупинитись біля аеропорту. Зараз же цю біду подолали. Це була змова двох компаній, які змовилися для того, щоб в Одеському порту була платна стоянка. І тервідділення провело дослідження, тервідділення виписало рекомендації. І після цього в аеропорту на сьогоднішній день існує з 4 стоянок, 2 безкоштовні. І є 15-хвилинний під'їзд до всіх бажаючих, хто хоче відлітати кудись в іншу територію чи країну. Загалом на антимонопольний комітет нині покладають великі надії. Якщо президентський закон про деолігархізацію все ж таки приймуть, то саме антимонопольники будуть вирішувати, хто з багатіїв володіє природними монополіями та вбиває конкуренцію. Тож не виключено, що візит комітету до Одещини був потрібен саме для ревізії активів та статків українських олігархів. Богдан Максимович, Микита Каракой, Медіа Інформ.